біля яблуневого саду, колись його по весні з'їли ці шкідники. А зараз ось ці дерева я тут знімав, вони були такі руді всі з'їдені. Зараз вже дерева, листя відросли. Ось. І це радує. О. Ось вони. Ще висять там всі. Ну вже все. Значить, дерева. Будуть жити, і може в наступному році будуть тут яблука, як в тому році було. Було дуже багато яблук. Ну в цьому ясно, що нема. О. Сіра ворона відпочиває там на дереві. Утка тут є. Так? Як тебе зовуть? Гарний, гарний песик. Охороняє він вулицю в кінець Львівський. Ось. Відпочиває. Погнав машину, так? А? Як тебе зовуть? Полкан? Чи як? Не знаю, як його зовуть, но пес гарний.